В Криму 13:00. Кримське питання. З чим пов'язане переведення кримсько-татарської мови на латинську абетку, яка писемність використовувалася для передачі на письмі кримсько-татарської мови, і як і коли кримсько-татарська мова отримала кириличний алфавіт? Як різні алфавіти впливають на використання тієї чи іншої мови, і наскільки тривалим буде процес переходу на нову абетку з використанням латинської графіки? І в чому плюси і мінуси такого переходу? Все це обговоримо у програмі «Кримське питання» найближчими хвилинами. Вітаю, з вами Олександр Інковський, ви слухаєте радіо Крим Реалії на 648 АМ. Також ми доступні в інтернеті на сайті Крим Реалії, на Фейсбук і Ютуб сторінках Крим Реалії, а також за телефоном 8 800 10 06 926, якщо ви телефонуєте нам з Криму. Якщо з материка, то для вас інший номер телефону 044 490 29 05. Телефонуйте до нас у прямий ефір з понеділка по п'ятницю о 8 ранку, першій годині дня і о 6 годині вечора. В інший час залишайте ваші повідомлення на нашому автовідповідачі 8 800 10 06 926. Отже, програма «Кримське питання». З вами Олександр Інковський, і сьогодні ми поговоримо от про що. Сайт Крим Реалії повідомляє, що Кабінет міністрів України затвердив абетку кримсько-татарської мови на підставі латинської графіки. Це рішення було ухвалено на засіданні уряду 22 вересня, повідомляють в Міністерстві реінтеграції України. Алфавіт кримсько-татарської мови на основі латинської графіки складається з 31 літери. Зазначається, що він був розроблений в процесі консультації з Меджлісом кримсько-татарського народу, спеціалістами Інституту сходознавства імені Кримського, Інституту мовознавства імені Потебні, Інституту філології Київського національного університету імені Шевченка і Таврійського національного університету імені Вернадського. Поміж іншого, у постанові уряду також визначено, що освітній процес кримсько-татарською мовою буде переведений на використання латинської графіки до 1 вересня 2025 року, повідомили у міністерстві. Крім того, доручено стимулювати застосування кримсько-татарської мови на основі латинської графіки в інших сферах життя. До речі, Кабінет міністрів України ще 7 квітня ухвалив концепцію розвитку кримсько-татарської мови, а ще 2015 року лідер кримських татар Мустафа Джемілєв просив Міністерство культури України запровадити кримсько-татарську писемність на латинці. І раніше повідомлялося, що після анексії Криму Росію у березні 2014 року на півострові питання переведення кримсько-татарської мови з кириличної графіку на латинку просто був припинений. От все це ми сьогодні і обговоримо. Є інформаційний привід, насправді про це багато говорили. До речі, не так давно і секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов також запропонував подумати над тим, а чи варто і українські мови перейти на латинку. Але про це згодом, а зараз будемо говорити, що це дасть і до чого це призведе, і як це буде тривати, і загалом, яка предісторія всього цього процесу, яка абетка є більш такою зручною для кримсько-татарської мови, і як буде тривати перехід на латинську графіку. Все це обговоримо в нашій сьогоднішній програмі, у програмі «Кримське питання». Ми запросили до нашої розмови кілька поважних експертів і почнемо розмову з Максимом Майоровим, істориком з Севастополя, співробітником Українського інституту національної пам'яті. Максиме, вітаю вас. Доброго дня. Максиме, давайте так, спочатку поговоримо трохи про історію. От наскільки навіть я пам'ятаю, у музеях, у радянських музеях, які були раніше, я бачив, що багатьма мовами, не російськими мовами, переважно тюркоязичними, за тавтологію, тюркськими мовами, багато було довоєнної періодики до Другої світової війни, яка була надрукована латинкою, тобто латинськими літерами. Але потім чомусь відбувся перехід цих мов, писемності цих мов на кириличну абетку. Що загалом відбувалося з писемністю, зокрема кримсько-татарською мовою у ХХ столітті?
Ну, взагалі це окремий випадок більш широкого процесу. Я от якраз згадую, як я потрапив в магазин букіністики в Баку, азербайджанський, і я побачив зі здивуванням, власне, що там книжки азербайджанською мовою одразу написані, ну, тобто, з використанням різних абеток. Тобто там є арабською абеткою, латинською абеткою і кирилицею, так, за кириличною абеткою. Насправді більшість мов Російської імперії, тюркських мов тюркських мусульманських народів, вони використовували арабську графіку, тобто арабський алфавіт. Так, то це були ще такі впливи там мусульманської просвіти, освіти ще, власне, з давніх часів. І от, власне, в Радянському Союзі в 20-х роках почався процес латинізації цих мов. Причому цей процес він був широко закроєний і передбачалося перевести на латинський алфавіт не лише мови тюркських мусульманських народів, але й малописемних чи навіть народів, які не мали власної графічної системи письма. І навіть більше того, існували такі окремі проекти, так і не втілені, переводу на латиницю навіть російської мови, і навіть, як не дивно і не смішно звучить, самої арабської мови, яка, власне, подарувала систему письма багатьом іншим мовам. Тобто для арабів, проживаючих в Радянському Союзі, теж розробили латинський алфавіт. Ну, власне, чому була така тенденція? Да, чому насправді це насправді дуже цікаво. Чому навіть там російську мову були такі пропозиції перевести на латинську графіку? У такий період революційного ентузіазму, власне, такої, коли вважалося, що, власне, все не зупиниться на одній державі, якою був Радянський Союз, що гряде світова революція, і, власне, такий от прояв модерності, так, тобто більшовики, вони вважали Росію відсталою державою, яку треба було підтягнути культурно по всіх планах, для того, щоб вона могла дійсно послужити плацдармом для світової революції. Ну, а як відомо, власне, передові з точки зору більшовиків держави, в яких там ці революції мали відбутися, там Німеччина, там західні країни, вони, звісно, всі користувалися латинським алфавітом. Тобто це було таке намагання підтягнути першу революційну державу, в якій ця революція відбулася, до якогось загального рівня. Ну і вони собі вважали, що вони створять там всесвітню комуністичну державу з однією мовою, що всі мови зільються. Ну, очевидно, ця мова, вона мала бути на основі латинської графіки, так? Тобто от якраз от переважали такі утопічні революційні інтенції, так? От і тоді переводили масово все на латинську графіку. От, ну, кримсько-татарська мова теж тоді була переведена на латинську графіку, здається, в 1928 році. Серед низки інших мов. Ну, більше того, цей такий запал модерністський, революційний, він навіть не зупинився на кордонах радянської держави, навіть в Туреччині теж от кемалісти, так, тобто там Мустафа Кемаль Ататюрк, він, власне, теж вирішив перевести з арабської графіки на латинську турецьку мову. Так, це теж практично було під впливом також тих процесів, які відбувалися в Радянському Союзі, так, якщо там перші мови були переведені там на початку 20-х років, там азербайджанська, здається, там в 21-му році, то от якраз от і турецька мова, здається, в 28-му році була переведена, теж можна сказати, що під враженням, може не стільки під впливом, як під враженням того, що відбувалося в сусідній радянській державі. Ну якщо ми зараз просто подивимося на таку мапу Європи, да, а може навіть і Близького Сходу, то ми, ну, переважно в Європі, да, то ми побачимо, що переважна більшість користується, власне, не кирилічною абеткою, а латинкою. Навіть ті мови, які, ну, не є з цього кореню, да, романського, латинського, так би мовити. І германські мови користуються латинкою, так, тобто англійська теж належить до германських мов. Ну, по суті, в чому перевага латинської абетки? Ну, по-перше, це поширеність, власне, англійської мови, якщо ми говоримо про сучасний час, тобто це дійсно така найбільша міжнародна мова, яка і вона використовує латинку. Ну, а по-друге, латинська мова, вона, власне, є основою міжнародної знакової системи в різноманітних науках, там математика, точні науки, хімія, скрізь, от, власне, для позначення різних явищ в цих науках використовується ну, латинська абетка, так? Тому, власне, це дійсно міжнародна система.
система, яка зрозуміла всім. Тобто всім або більшості людей на планеті будуть, вони будуть здатні, правильно чи неправильно, але прочитати тексти, написані латинською абеткою. На відміну від кирилиці, на відміну від там якихось оригінальних систем, як в Греції, там чи у Вірменії, чи в Грузії. Тобто там, скажімо, більшість населення планети будуть дивитися на це і не знати, що взагалі вимовити, а от будь-який латинський текст, правильно чи неправильно, але там можна буде якось вимовити всім представникам там населення планети. Але що ж тоді сталося потім, вже в 30-х роках, на території, яку контролювала тоді комуністична партія, власне, на території колишнього Радянського Союзу, що почали переводити більшість мов, які перед тим отримали абетку на основі латинських цих літер, почали переводити на кириличну абетку? Ну, як завжди, в радянській державі це не пов'язано було абсолютно там з жодними якимись культурними процесами, то це чиста політика чи навіть геополітика. Якраз от в 30-х роках трошки спав оцей революційний запал, спали якісь надії на негайну там всесвітню комуністичну революцію і, власне, перейшли до побудови комунізму чи соціалізму в окремо взятій державі. Більше того, власне, ідеологія така от революційна і всесвітня, така космополітична, вона почала потроху підмінятися патріотизмом, причому таким от патріотизмом російського штибу, тобто радянський патріотизм, він фактично був замішаний на основі, можна навіть сказати, дореволюційного російського патріотизму, до якого вже допасовувалися якісь такі лоялістські варіанти патріотизму інших народів, які, власне, проживали в Радянському Союзі. Так, підкреслювалися ці різні узи братства між російським народом та іншими народами. Ну і відповідно кирилізація, яка почалася там уже в 30-х, 40-х роках, тобто назад, коли почали переводити, навіть не назад, а дехто і не мав взагалі системи письма на основі кирилиці, почали ці народи, власне, так, це був такий певний аспект русифікації цих народів, так. І тоді ж, власне, переводилися і ті ж самі тюркські мови, всі були переведені. Практично не залишилося в довоєнному Радянському Союзі народів, які офіційно далі користувалися латинкою, власне, корінних народів, а не кириличним письмом. Більше того, я навіть пам'ятаю, що Молдова, що була анексована Радянським Союзом, приєднана у 1940 році, так само була створена така окрема, може ви як історик, то мене поправите, але було дуже дивно, що отримали окрему абетку, від не румунську, не латинськими літерами, а власне кириличними літерами. Трошки поправлю, буквально, що ця дивина, вона почалася ще до 1940 року, тому що Молдавська автономія, Молдавська автономна Радянська Соціалістична Республіка, вона була у складі Української Союзної Республіки на тодішньому лівобережжі Дністра, і вже оця мова, офіційна державна мова цієї от автономії молдавської, вона теж була переведена на кириличну основу. А в 40-му році це просто поширилося на Бессарабію, яка, власне, стала новою територіальною основою новоствореної Союзної Республіки. Так? Тобто, фактично, уже коли почалася Друга світова війна, в порядку винятку, і це вже потім зберіглося на подальші часи, латинськими алфавітами користувалися там мови балтійських народів, тобто їх там не стали вже переводити, тому з огляду на їхній там великий досвід. Так, а от в Бессарабії, де фактично румунською мовою користувалися, чи там бессарабським діалектом румунської мови, чи молдовською мовою, тобто зараз теж дискусії мовознавські з приводу існування чи не існування окремої молдавської мови, але фактично письмо Бессарабії теж воно було переведено з латинської на кирилицю, так як це було перед тим зроблено в цій молдавській автономії зі столицею в Тирасполі. Нагадаю нашим слухачам, глядачам, Максим Майоров, історик з Севастополя і співробітник Українського інституту національної пам'ятки, сьогодні з нами на телефонному зв'язку. І у програмі «Кримське питання» ми говоримо, зокрема, про те, що Кабінет міністрів України затвердив абетку кримсько-татарської мови на основі латинської графіки. Але якщо говорити, знову ж таки, повертаючись трошки до історичної
історичного екскурсу, але не про часи до Другої світової війни, а вже після того, як почалася перебудова і розвалився Радянський Союз. І, власне, я побачив, що багато мов знов-таки повернулися до латинки. Можете розповісти про це трохи детальніше? Так, звісно. Дійсно, в різних країнах, які входили там до складу Радянського Союзу, почався зворотній процес відходу від кирилиці, так, яка асоціювалася з російським впливом, з русифікацією. Власне, цей відхід, він не був назад до арабської графіки, якою вони там користувалися ще в дорадянський період, а він відбувся, перехід назад на латинку. Тим більше, що латинка, власне, дійсно була більш зручна навіть для міжнародного спілкування, про що ми вже, власне, з вами сказали. Хто, власне, здійснив перехід? Зрозуміло, що Молдова, вона знову почала користуватися латинською графікою. Також в Середній Азії, там Туркменістан, Узбекистан перейшли на латинську графіку. Але, скажімо, навіть в складі Республіки Тюркські, в складі Російської Федерації теж вони почали піднімати це питання. Зокрема, дуже потужно почали питання це піднімати в Татарстані про те, що необхідно татарську мову перевести з кирилиці на латиницю. І тут вже почалися, власне, великі проблеми, тому що ці тенденції були сприйняті федеральною російською владою як загроза, так, як намагання вийти з-під російського впливу, як і такий сепаратизм і так далі, і так далі. І все дійшло, власне, до того, що в Російській Федерації офіційно в 2004 році Конституційний суд їхній, фактично заборонив перехід на латинку, тобто були, ухвалені рішення, які фактично робили неможливим існування державних мов республіки, мови яких, власне, не на основі кириличного письма. Нагадаю, що формально Російська Федерація, вона є там державою з федеральним устроєм, вона складається з суб'єктів, зокрема з суб'єктів, які мають національний статус, національні республіки, і просто декларативно, хай це не обманює нас саме формулювання, там в них є окремі державні мови, так? В тому ж там Татарстані, там дві державні мови, це крім російської державної мови, яка повсюди по Росії, також і татарська державна мова. І це призвело до таких цікавих наслідків. Наприклад, карельська мова, вона немає, зараз карельська мова, вона користується суто латинкою, так? І ми маємо Республіку Карелію. Так от, карельська мова, вона не є державною Республіці Карелія через те, що вона використовує латинську графіку, так? Єдиною державною мовою Республіки Карелія є російська мова, а карельська мова, вона є офіційною, так, з нижчим статусом таким. Тобто такі парадокси суто через небажання визнавати, що мови Російської Федерації можуть бути на латинській, а не на кириличній основі. І тут, власне, ми маємо такий парадокс певний, який створив таку колізію, так? Тому що та ж сама Республіка Крим, це сепаратистське державне утворення, фактично там існує окупаційна російська адміністрація, фактично в так званій Конституції цієї республіки фейкові державними визначені три мови. Серед яких російська, українська і кримсько-татарська, але кримсько-татарська зрозуміло, що на основі кирилиці, так? Тобто, умовно кажучи, якщо, скажімо так, буде прийнятий цей постулат про те, що кримська татарська мова остаточно переходить на латиницю, то зрозуміло, що в Криму цього або не відбудеться, або якщо відбудеться, то тоді просто кримська татарська, вона перестане бути державною мовою цієї фейкової Республіки Крим саме за російським законодавством, ухваленим ще в 2004 році. Зрозуміло. Дякую вам за включення. Максим Майоров, історик Севастополя і співробітник Українського інституту національної пам'яті. Це програма «Кримське питання». Ми продовжимо цю цікаву тему і повернемося до студії за кілька секунд. Крим Реалії. Вся інформація про Крим та для кримчан на нашому сайті. Підписуйся на Крим Реалії в соціальних мережах. Продовжуємо програму «Кримське питання». З вами Олександр Інковський. Отже, Кабінет міністрів України затвердив абетку кримсько-татарської мови на основі латинської графіки. І це уряд підтримав пропозиції Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. І ця пропозиція була узгоджена з Меджлісом кримсько-татарського народу стосовно затвердження алфавіту кримсько-татарської мови на основі латинської графіки. Була ухвалена відповідна постанова. Міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Олексій Резніков, який водночас
водночас є і віце-прем'єр-міністром Кабінету міністрів України, прокоментував це так, цитую: «Затвердження латинської графіки – це вже друге фундаментальне рішення у цьому році на рівні з ухваленням закону про корінні народи України. Кримсько-татарський народ чекав його 30 років. Це частина системної роботи. У квітні 2021 року за ініціативи Мінреінтеграції уряд затвердив концепцію розвитку кримсько-татарської мови. Перехід на латинку – це один з стратегічних кроків у рамках її виконання. Було проведено велику кількість консультацій з фахівцями, лінгвістами, освітянами, практиками, авторами текстів, митцями. Важливо те, що перехід на латинську графіку підтримують наші люди, які перебувають у тимчасово окупованому Криму. Починається новий етап, коли треба реалізувати створені можливості на практиці через конкретні проекти у різних сферах культури, медіа, освіті тощо», сказав віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Олексій Резніков. Ну і ми продовжимо обговорювати цю тему: перехід чи повернення кримсько-татарської мови до латинської графіки. Далі будемо говорити з Абібулою Сейджилілем, викладачем кафедри тюркології Інституту філології Київського національного університету імені Шевченка. Пане Сейджиліль, вітаю вас. Добрий день, шановні слухачі. Дуже радий, що знайшли час включитися і поговорити з нами, з нашими слухачами. Цікавить ваша думка, наскільки латинка є більш, от з практичної точки зору, більш зручною для кримсько-татарської мови, аніж та абетка, якою послугувалися до сих пір? Якщо коротко, то можна сказати, що кримсько-татарська мова належить до групи тюркських мов, чисельність яких складає зараз близько до 100 мільйонів. І тюркські зв'язки, скажімо так, кримсько-татарського народу відомі ще з 6-8 століть. Вони в більшості своєї історії змінювали писемність, зокрема від арабської до латиниці. І тільки в минулому столітті вимушені були користуватися кирилицею, починаючи з 1938 року, відомим нам всім періодом. Це був один з інструментів, зараз можна сказати, русифікації. Використання кирилиці, да? Ви про це говорите, що це було? Так, я кажу про використання кирилиці. Вона не відображає специфіки кримсько-татарської мови, вона не є спорідненою з іншими мовами, що використовують її. Це насамперед слов'янські. Якщо загалом так. А скажіть, будь ласка, а загалом, от якщо відслідкувати традицію використання тієї чи іншої писемності у кримсько-татарській мові, якими етапами пройшла кримсько-татарська мова, для того, щоб кодифікувати ті слова, які використовує? Значить, довгий час вона використовувала арабську в'язь, а це було до утворення Кримської автономної республіки в 20-х роках, де вчені, наші насамперед кримсько-татарські, разом з тюркським світом вирішили переходити до латинської графіки. Це було Яналіфом в Туреччині, і у нас, починаючи з 28-го року, 26-го, вірніше, йшла робота, бо вона найближче відображала звуковий склад і давала можливість використовувати правильну мову згідно з її орфографічними нормами. Але це відбувалося всього лише 10 років, і сталінський режим 38-го року всі тюркські мови переводить на кирилицю, що за 10 років, звісно, відображалося і на писемній мові. Кримсько-татарська мова втратила, скажімо так, свій розвиток, бо за 10 років 3 рази переходити це було дуже і дуже, скажімо так, болісно для мови, а потім була тотальна депортація, де тільки в 57-му році стало можливим розвивати кримсько-татарську мову. І після повернення одразу в Крим одним з перших питань постало питання повернення на латинську графіку, бо
ця чисельна діаспора, яка складає теж кримсько-татарський народ, вона довгий час не мала зв'язків, а завдяки письмовій мові, яка розвивалася на кирилиці, неможливо було знайомитися ані з літературою, культурою і так далі. Тому це таке важливе питання для нас зараз, і воно, на мій погляд, більш-менш найкорисніше. А скажіть, будь ласка, а ця абетка, яка зараз була, власне, запропонована і затверджена Кабінетом міністрів України, вона є такою самою, як була у 1928 році, чи це вже якась нова модифікація, яку підготували вчені? Значить, звісно, вона вже є зміненою, бо тоді користувалися, значить, здебільшого фонетичним принципом, а зараз закладені всі сучасні, значить, принципи, які діють при кодифікації мови і так далі. Зокрема, це орфографічні та фонетичні, які і відображають специфіку нашої мови. Вона, звісно, змінена, але і протягом 30 років, спочатку 90-х до сьогоднішнього дня, вона теж мала свою, скажімо так, еволюцію. З 91-го була прийнята одна абетка, потім в 97-му зі змінами на рівні Верховної Ради була прийнята інша, що стало поштовхом, скажімо так, для розвитку двох різних абеток. А в 2011-му зафіксовано ще один варіант абетки кримсько-татарської мови, який був розповсюджений серед, насамперед, діаспори Румунії, що унеможливило уніфікацію. І ось зараз прийнята урядом України абетка, вона ближче, вона якраз таки та, яка розповсюджена в ЗМІ, в інших джерелах, вона пройшла, значить, апробацію і адаптацію в наукових закладах. І це теж виважене рішення для того, щоб в подальшому, в разі потреби, її реформувати. Цікаво, насправді. Кабінет міністрів України пропонує, що в цій постанові йдеться, що освіта і, власне, освітній процес кримсько-татарською мовою буде переведений на використання латинської графіки до 1 вересня 2025 року, повідомляють у Міністерстві реінтеграції. А на вашу думку, чому цей процес, власне, переходу чи повернення до латинської графіки не відбувався так довго? Я, власне, про освітній процес. Значить, з цього приводу я ще раз скажу, що, значить, та форма абетки, яка була прийнята на Курултаї, другому Курултаї 91-го року, вона дещо відрізнялася від абетки, яка була прийнята Верховною Радою Крима 97-го року. І оці непорозуміння, скажімо так, між науковцями і політиками, між суспільством і, значить, діаспора, вони з одного боку не настільки активізували, скажімо так, наше прагнення, з іншого боку, постійно небажання або офіційно було неможливо перехід через фінансові труднощі Криму і так далі. Це постійно лунало. Ось так я можу сказати. Пане Сєджеліль, скажіть, будь ласка, а чи вже до цього часу, якщо не говорити про діаспору, а, власне, такі періодику кримсько-татарську, або, може, книги кримсько-татарської? Я бачу, що, наприклад, деякі вже збірки є, які друкуються, от «Інжир», здається, був, там деякі твори, вони вже прописані латинкою. До цього моменту, до 2021 року, чи є вже використання на території України таке, знаєте, не спорадичне, а постійне використання абетки, латинської абетки для кримсько-татарської мови?
Я вам можу сказати, що в Україні, на щастя, ми зараз користуємось одним варіантом, цим, що більш розповсюджений, і можна всі, хто знайомі з новою латинською абеткою, вони можуть читати і відповідно писати і так далі. А щодо Криму, з кінця 90-х років на базі абетки розроблялися наукові принципи, значить, писалися статті науковцями, в багатьох журналах виходили монографії 2 абетками, бо навіть 3, якщо там потрібно було і арабську для порівняння давати, або тільки латинську абетку, то, яка зараз у нас затверджена, на щастя. Але, на жаль, 2014 року вийшов паралельно орфографічний словник, який, значить, відображає зовсім інший підхід і написання на базі іншої абетки. І крім того, після 2014 по нам всім відомим подіям, значить, країна забороняє використання латинської абетки, що, значить, відобразилось теж на періодики, яка раніше для дітей, наприклад, значить, видавала журнали або інші періодичні видання 2 абетками. Зараз це можливо тільки через інтернет. Вони продовжують цю роботу. До речі, ще таке запитання. Часто густо критики переходу з однієї абетки на іншу, вони закидають те, що люди, які вже там призвичаїлися, власне, до кирилічної абетки, вони не зможуть просто читати латинкою. Що ви скажете на такі думки? Дякую за це питання, бо воно для мене теж важливим. Я хочу тут заакцентувати вашу увагу на тому, що ми, на щастя, як би то ні було, яка б чисельність нашого народу не була, маленька, не дуже велика, ми, аналізуючи мову, відображаємо абетку на основі якраз таки живої мови, а не ставимо на меті скласти класичну модель, наприклад, як латинської мови або інше. Крім того, значить, критики консервативно налаштовані можуть сказати, що вона схожа на турецьку мову і так далі. А тут теж можна сказати, що в основу, значить, написання закладений перше, орфографічний, який зберігає наші основні норми сингармонізму, і потім фонетичний принцип. Це теж важливо. Крім того, не завжди написання відображає якраз таки правильне звучання. Яскравий приклад – це англійська мова, да? Як остроумні французи кажуть, пишете Манчестер, вимовляєте Ліверпуль. Тут так само може бути. Єдиний акцент на тому, що якщо ми хочемо розвивати, є носії мови, які правильно будуть це розмовляти, а принципи, які закладені, будуть збережені в мові. Таке моє бачення. Я хочу вам зачитати критику цього переведення у кримсько-татарської мови на латинську абетку. Зацитую думку доктора філологічних наук і завідувача кафедрою східної філології факультету кримсько-татарської і східної філології в Криму Айдер Міметов. Він так, значить, прокоментував рішення Кабміну України, мовою подаю, якою є ця публикация на сайте РИА Новости Крым. Перевод письменности с кириллицу на латиницу к науке не имеет никакого отношения. Аналогично в 1928 году, когда крымско-татарский алфавит переводили с латиницы на кириллицу, это тоже была чистая политика. Вот и теперь это политическое решение, которое будет применяться к определенной группе крымских татар, проживающих на Украине. Это их решение, к нам оно никак не относится. Конец цитаты. Это дословная цитата була Айдера Міметова. Так він прокоментував, власне, оце рішення Кабміну України. А мені цікава думка нашого гостя Бібули Сейджелієва, викладача кафедри тюркології Інституту філології Київського національного університету імені Шевченка. Чи це політика переведення на латинку кримсько-татарської мови, чи це все ж таки більш філологія, власне, наука, а може просто і використання, практичність?
Я вам, думаю, що на всі ці питання я відповів попередніми відповідями. А і щодо вашого цитування, нашого відомого, вченого, мого викладача, ніхто не ставить під сумнів наукове досягнення кримських вчених. Завдяки ним вдалося оформити основні параметри, виміри, інструменти мови. Це відображається в основних джерелах, підручниках, словниках. Але це не привело до розвитку, поширення знань на всю кримсько-татарську спільноту, яка в світі має багато носіїв кримсько-татарської мови. Ми тут маємо наявні ці 3 абетки, які ведуть в нікуди, кожен має свій шлях. Ось це перше. Крім того, я можу зачитати, одразу перекласти з кримсько-татарської, вступну цитату із вступної статті, що всі вважають найкориснішим, потрібним перехід на латинську графіку. Це сказано в вступній статті орфографічного словника 2014 року. Автор це якраз таки нам відомого Айдера Міметова. І тому я вважаю, що тут не стільки мовна політика, скільки якраз таки політика. А це вже, я вважаю, що я завжди займаюся наукою освітою. Це питання не до мене, а якщо, про випадки наявні різних варіантів абетки, це теж питання не до України, а якраз таки питання, яке, може належати різним науковим школам Криму. Бо одні розвивали один варіант абетки, який зараз розповсюджений, інші були на боці зовсім іншого варіанту абетки, теж латинською графікою. І тому суперечності саме лежать в Криму, а не в Україні. Україна зараз намагається затвердити офіційно зроблені за 30 років, скажімо так, надбання, оці надбання, які вдалося зробити за часи України, затвердити їх, і потім може йти мова про розвиток, бо Україна зараз намагається захистити мову напередодні десятиріччя збереження мови корінних народів, які ООН затвердила, починаючи з 22-го року. Тому це, якщо сказати, Соломонове рішення може бути і дуже сильно, але, на мій погляд, це якраз таки ми йдемо цим шляхом. Зберегти це, а потім процес реформування, збагачення і консенсусу, я думаю, це нас чекає в майбутньому. Ось такі мої позитивні погляди. Дякую і за позитивні погляди, в тому числі. Абібула Сейджелілова, викладач кафедри тюркології Інституту філології Київського національного університету імені Шевченка, був на телефонному зв'язку зі студією Радіо Крим Реалії. І ми продовжимо цю тему. Власне, це дуже цікава тема, перехід кримсько-татарської мови на латинську графіку. Чому так відбувається? Нам вже науковець розповів і про історію, якими абетками послуговувалася кримсько-татарська, власне, носії кримсько-татарської мови на протязі багатьох століть, і чому відбувалися ці переходи з латинки на кирилицю, а тепер навпаки. І ми продовжимо цю тему і далі поговоримо трохи ще про політику в цьому питанні за кілька секунд. В Криму слухай цілодобово Радіо Крим Реалії на 648 АМ. Продовжуємо програму «Кримське питання». З вами Олександр Рінковський. Слухайте нас, Радіо Крим Реалії, на території майже всього Криму на частоті 648 АМ, а також дивіться наші трансляції в Ютубі і на Фейсбуці. Продовжуємо тему переведення кримсько-татарської мови на латинську абетку. Далі з нами на зв'язку Ріфат Чубаров, глава Меджлісу кримсько-татарського народу. Ріфат ага, вітаю вас.
Добрий день. Ріфате, хотілося б дізнатися вашу думку, чи може таке, да? Чи оце рішення про ухвалення абетки і переведення навчання на латинську абетку до 2025 року, як воно вплине на стан і розповсюдження кримсько-татарської мови? Ми вважаємо, що це буде просто достатньо помітна і якісна зміна, і особливо щодо об'єднання кримсько-татарської спільноти, яка зараз в силу своєї історії проживає не лише на своїй землі, але і в багатьох інших країнах. Ми впевнені в тому, що перехід чи відновлення латинської графіки задля писемності кримсько-татарської мови – це буде якісний такий прорив щодо розвитку самої кримсько-татарської мови. Скажіть, будь ласка, пане Рифате, а на вашу думку, чи не буде тепер існувати так би паралельно дві версії писемності для кримсько-татарської мови? Одна на материковій Україні, інша в окупованому Криму. Оскільки вже є реакції, що з Криму, що це, знаєте, там, от я цитував, що це просто політичне питання, а для Криму це не потрібно, коментують місцеві чиновники, і знову ж таки політики місцеві. Дивіться, досвід низки країн, тюркомовних країн, скажімо, як Узбекистан, Казахстан, свідчить про те, що перехід на латинську графіку, він не відбувається одномоментно, і тут дуже тривалий період, такий підготовчий етап. Це словники, правописання і все таке інше. Я розумію, що ми у цьому етапові тут, на материковій Україні, зараз даємо таке особливе значення, і ми займаємося цим етапом після того, як прийнято це формальне, але правове рішення, а це дозволяє займатися підручниками і іншими навчальними посібниками і все таке інше. І те, що тут термін до 2025 року, це якраз, мені здається, по крайній мірі, ми так це і розраховували з фахівцями, бо ми всі разом працювали і над концепцією розвитку і збереження кримсько-татарської мови, над стратегією її реалізації. Тепер, як частина цієї стратегії, це є відновлення чи перехід писемності кримсько-татарської мови на латинську графіку. І це якраз той період, який ми, я сподіваюся, що ми успішно це виконаємо і одночасно ми займаємося деокупацією Криму. Крим не буде завжди під московським контролем і під російською окупацією. Зрозуміло, що за умови російської окупації ніхто ніколи не дозволить кримським татарам самостійно вирішувати свою долю, свій розвиток, в тому числі і щодо своєї мови. Більш того, я думаю, що і ви, і ваші слухачі знають про те, що взагалі в Російській Федерації є рішення, якщо я не помиляюсь, Верховного суду Російської Федерації, яка забороняє мовам народів Росії переходити на будь-який алфавіт, окрім кирилиці. Тобто там заборонений інший алфавіт, окрім кирилиці, і зрозуміло, що в окупованому Криму російські окупанти не дозволять кримським татарам користуватися принаймні в офіційному середовищі, тобто в школах і таке інше,
користуватися латиницею. Пане Рефате, і таке ще запитання. Я бачу, що дехто з моїх знайомих кримських татар, вони вже послуговуються латинкою навіть до цієї постанови Кабінету міністрів України. Може, за вашою оцінкою чи за вашими відчуттями, цей процес він вже триває, тобто такого переходу, люди послуговуються у соціальних мережах, да, там у книгах і так далі. Тобто це процес вже йде до посади. Цей процес йде, але він трошки все-таки йде повільно. Скажімо, я можу просто, щоб бути більш зрозумілим, на особистому прикладі. Мені важко переходити зараз в письмі на латиницю, бо для цього я маю бачити для мене зрозумілому такому вигляді правила щодо правопису латиницею. І зрозуміло, що це правила є, але вони ще не настільки розпоширені і настільки вони впроваджуються, що ті люди, які зараз використовують латинську абетку для кримськотатарської мови, вони, як правило, це роблять, виходячи з свого усвідомлення цих правил. Там, можливо, можуть бути деякі різниця правопису і таке інше, але ми максимально це заохочуємо, оскільки саме через такий підхід і напрацьовуються навики, і найголовне напрацьовуються правила. Зараз для нас найголовне це оформити. Я ще раз хочу сказати, що правила вони існують, але їх треба тепер максимально щодо латинської графіки виписати таким чином, щоб всі вже користовувалися одними правилами, і найголовне дати приклади цього правопису, а це ще раз словники, їх теж у нас немало, але у нас немає ще тлумачного такого повного словника, і зараз кримськотатарський тлумачний словник це є на такому, на першій черзі щодо нашої роботи. Зрозуміло. Дякую вам і успіхів у цій роботі. Рефат Чубаров, глава Меджлісу кримськотатарського народу, був на телефонному зв'язку зі студією Радіо Крим Реалії. Нагадаю, про що ми сьогодні говоримо. Кабінет міністрів України затвердив алфавіт кримськотатарської мови на підставі латинської графіки. Так, уряд підтримав пропозиції Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, і ця позиція була узгоджена з Меджлісом кримськотатарського народу, і ця постанова, вона стосовно затвердження алфавіту кримськотатарської мови на основі латинської графіки. І ми сьогодні поговоримо не тільки про латинську графіку для кримськотатарської мови. Далі в нас чекає і вас чекає наступний спікер. До нього і хто це, ви дізнаєтесь за кілька секунд. Кримське питання з понеділка по п'ятницю о 13-й. Олександр Янковський разом з гостями ефіру обговорить найважливіші питання сьогодення. Слухай на 648 АМ. Дивись на Ютуб та Фейсбук сторінках Крим Реалії. Коментуй в соцмережах. Продовжуємо програму «Кримське питання». З вами Олександр Янковський. Слухайте ви Радіо Крим Реалії. А далі будемо говорити з Віталієм Капрановим, українським письменником, співавтором YouTube-каналу імені Т.Г. Шевченко. Пане Віталію, вітаю вас. Доброго здоров'я всім, доброго здоров'я студію, доброго здоров'я слухачі, глядачі. Цікаво, що радіо зараз можна дивитися. І цікава ваша думка, щодо, власне, така, знаєте, от як ви сприймаєте переведення кримськотатарської мови на латинку? Чесно сказати, це давно просилося, це дуже прогресивний такий крок, і пов'язано це з відділенням від руського міра, в який кримців затягли насильно, і символом цього затягання, власне, і є... Так, в нас, щось, давайте спробуєте налагодити. Є вже, на зв'язку? Так, давайте, пане Віталію. І символом цього закріпачення була неорганічна для них кирилиця. Тому ми страшенно раді за наших друзів кримців і бажаємо їм, щоб
перехід на латинку не став препоною, не став зачіпкою, об яку всі зачепляться, щоб вони легко пройшли цю і взяли цю висоту. Зрозуміло. Пане Віталію, секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов в ефірі Радіо Свобода, він сказав, що Україна має позбутися кирилиці і перейти на латиницю. Я далі дословну цитату наведу. Я вважаю, що це буде одна з фундаментальних речей, що нам треба позбавитися кирилиці і перейти на латиницю. Те, що стосується мови, ви знаєте мою позицію. Я за дві мови в нашій країні. Англійська мова має бути обов'язково, тому що якщо ми кажемо про цивілізований світ, то англійська мова – це мова цивілізованого спілкування. Ми маємо розуміти, що англійську мову мають знати всі. Хто вже літній, складно, то це одна справа, починаючи з дитячого садка, у школах це має бути. І це, власне, викликало дуже багато таку бурхливу реакцію, власне, на це його відповідь на запитання. А ви що думаєте? Загалом, от якщо ви підтримуєте перехід чи повернення кримсько-татарської мови до латинської абетки, а якщо говорити про українську мову, чи доцільним є загалом ця дискусія щодо повернення чи, власне, набуття латинської абетки для української мови? Це дуже цікаво, що ці події, точніше, ці заяви і події паралеляться, і це зовсім різні речі. Справа в тому, що для українців латиниця не органічна, а от якраз кирилиця органічна. І тому переходити з неорганічної абетки на неорганічну це не треба. І це дурість, так чесно кажучи, на порожньому місці взяти і почати ходити передом назад. А от перехід на органічну з неорганічної – це правильно, і тому кримці це правильно. Тут саме йдеться про органічність, про відповідність літер звукам. В Україні кирилиця дуже добре пристосована до фонетики, до звукового ряду. І оскільки у нас жодної літери нема, щоб над нею якась тильдочка стояла, якийсь апостроф, як сам максимум це крапочка стоїть над і ї. Оце максимум наших збиткувань з діакритичних знаків, якихось. Так, і ще гет-дзвінки. А в латиниці там не вистачає просто літери, там доведеться нам дуже туго і, ходити з сплутаними ногами можна навчитися, безумовно. Але чи варто? Чи варто сплутувати собі ноги, коли ти кудись ідеш? Краще йти з розсупленими ногами і широким кроком. А на вашу думку, ми просто говорили вже про це сьогодні в цьому ефірі, вже і лунають заяви, власне, з окупованого Криму про те, що їм це, там кажуть місцеві, ті підконтрольні Росії чиновники, що їм це не потрібно, переведення, вони вважають це такою суцільною політикою, переведення кримсько-татарської мови на латинку. З іншого боку, у сусідній Росії є навіть законодавчо заборонено будь-яким мовам, користуватися, тим мовам, які присутні на території Росії, чи тих територіях, які Росія вважає своїми, користуватися іншою абеткою, окрім кирилічною. На вашу думку, до чого все це призведе? Це призведе до того, що кримським татарам доведеться вчити власну мову. Перш за все. Сьогодні вони без цього обходяться, але якщо буде писатися латинкою у нас, то вони з тої сторони, якщо захочуть прочитати, їм буде важко, їм доведеться вчитися і то сприймати. Звичайно, Росія буде проти, звичайно, у них дійсно є такий закон, який забороняє писати латинкою. У них багато таких уніфікуючих законів. Чесно скажу, не дуже розумію сенс цього закону, який забороняє писати латинкою, але в Росії щось сенс зрозуміти умов же їх не понять, і грошинам не помірять. І тому це буде постійна гавкотня. Я просто пам'ятаю, як переходила на латинку Молдова, і по Придністров'ї не хотіла. Дуже добре пам'ятаю це все, дуже добре пам'ятаю цих пенсіонерів, які протестували, сказали, що вони хочуть померти так, щоб на магазині було написано аліментара кирилицею, а аліментар латинкою їм, значить, страшно. Вибач, а що це значить на... Магазин. Магазин просто, да? Ага.
Це значить магазин. От. Тому якось воно прижилися зараз, і конфлікт це я вже давно не чув, щоб скаржилися на латинку. Але у нас ситуація інша. У нас окупована територія, і у нас багато людей просто не можуть виїхати з Криму, просто там живуть. І от це ще більше розриває, ну так мовити, ідеологічно наших кримців, тобто ті, хто відчуває себе українцями і українськими кримцями і знаходиться, ну, або там. І вони, грубо кажучи, перехід на латинку, це буде знак проукраїнськості кримця, розумієте, в чому справа? Знак того, що він кориться українським законом, українським правилам. Тобто це буде така, знаєте, ну, серйозна заява про продовження індивідуального громадянства в Україні уже і в інформаційній сфері. Це насправді цікаво. А скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому так все ж таки більшість країн Центральної Азії, да, вони перейшли, колишні республіки Радянського Союзу, вони перейшли на латинку. І Азербайджан, здається, так само, да, послуговується зараз латинкою. І такого, знаєте, якогось там не доходило до якогось таких гострих конфліктів з Москвою через цю. Але на території, яку Росія вважає своєю, ну і я зараз не тільки про Крим, да, от вся територія там Росії, сусідньої Росії, вони так забороняють там, ну, переводити інші мови, навіть для тих, як от ви кажете, що непритаманні, да, некомфортна для них може ця абетка бути, вони забороняють послуговуватися іншими абетками. Ну, от чому вони забороняють, це просто імперський синдром. Робіть, як я сказав, і цим ви свою покорність мені покажете. І то це чисто, сенсу в цьому немає, якби вони позабороняли мови національні, це зрозуміло, це русифікація. А заборонити ворожий алфавіт, ну, в принципі, вони ж і шампанське заборонили ввозити під назвою шампанське. Тобто це просто прояв імперської всемогутності. От я велю, і ви будете писати так. На ті абеці, так. Так, у нас що... З Азербайджаном там цікавіше. Так, є зв'язок, так. Є. З Азербайджаном воно було спокійніше і цікавіше, тому що в той час Росія не претендувала на його територію, і це просто скриптом був. Там, ось, ображають нашу кирилицю, ну, переходять, хай. Раз вийшли з радянської родини, так нехай собі йдуть. От. А сьогодні Росія має імперські абсолютно методи, і тому, власне, вона нав'язує дурнуваті правила свої просто щоб показати, що тут наші порядки, і ви надсміяни всяке, нам не указ, хочемо вас будемо строїти, і будемо строїти вас, в тому числі і в вашій смішної мові. Зрозуміло, дякую вам. Віталій Капранов, український письменник, співавтор YouTube-каналу імені Т.Г. Шевченка, був у нас на скайп-зв'язку зі студії Радіо Крим Реалі. Ну і я нагадаю, про що ми сьогодні говорили. Кабінет міністрів України підтримав пропозицію Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, і ця позиція була узгоджена з Меджлісом кримсько-татарського народу стосовно затвердження алфавіту кримсько-татарської мови на основі латинської графіки. Була ухвалена відповідна постанова 22 вересня, повідомляє Міністерство реінтеграції України. Алфавіт кримсько-татарської мови на основі латинської графіки складається з 31 літери. Зазначається, що він був розроблений у процесі консультації з Меджлісом кримсько-татарського народу, спеціалістами Інституту сходознавства імені Кримського, Інституту мовознавства імені Потебні, Інституту філології Київського національного університету імені Шевченка і Таврійського національного університету
міста імені Вернадського. Поміж іншого, у постанові уряду також зазначено, що цей, значить, процес, освітній процес на кримсько-татарській мові буде переведено на використання латинської графіки до 1 вересня 2025 року. Ну, а віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Олексій Резніков так прокоментував це. Затвердження латинської графіки – це вже друге фундаментальне рішення у цьому році на рівні з ухваленням закону про корінні народи України. Кримсько-татарський народ чекав його 30 років. Це частина системної роботи. У квітні 2021 року за ініціативи Мінреінтеграції уряд затвердив концепцію розвитку кримсько-татарської мови. Перехід на латинку – це один зі стратегічних кроків у рамках її виконання. Було проведено велику кількість консультацій з фахівцями, лінгвістами, освітянами, практиками, авторами текстів, митцями. Важливо те, що перехід на латинську графіку підтримують наші люди, які перебувають у тимчасово окупованому Криму. Починається новий етап, коли треба реалізувати створені можливості на практиці через конкретні проєкти у різних сферах – культурі, медіа, освіті тощо, сказав віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Олексій Резніков. Ну, от, власне, ми про це сьогодні з вами і говорили. До речі, якщо ви зайдете на сайт Крим Реалії, то ви побачите, що цей сайт доступний не тільки російсько-українською, а також і кримсько-татарською мовою. І ось цей сайт кримсько-татарською мовою, він вже ведеться на латиниці, да? Тобто латинською абеткою, кримсько-татарською мовою. Читайте і розповідайте вам, чи складно, чи може це просто, чи це краще робити, аніж кирилічною графікою. Це програма «Кримське питання», її провів Олександр Янковський. На все добре.